продовжуємо розповідати про тренування на Яворівському полігоні. Призовників, мобілізованих під час четвертої хвилі мобілізації, вчать стріляти з установок «Град». Під час навчань на Яворівському полігоні, що на Львівщині, солдати на відмінно здають заліки. Це БМ-21 «Град». Такі установки є на озброєнні української армії. Щоб навчитися керувати бойовою машиною, солдати місяць проходили навчання з технічної та бойової підготовки. 21 кілометр – дальність ракет. Саме мінімум може стріляти 1,5 кілометра. Сьогодні ви стріляли на яку відстань? Сьогодні на 2 кілометри стріляю. Чи важко навчитися керувати такою машиною? Ні, не дуже важко. Все дуже просто, якщо людина сприймає все, як її розказують. Дуже гарно розказують викладачі, дуже серйозно відносяться до цього, і солдати теж дуже відносяться серйозно. Щоб вразити потрібну ціль, проводять розрахунки, враховуючи навіть рух планети. Тому навідники повинні добре знати математичні науки. Перш ніж наносити якісь удари, перш ніж вражати якісь цілі вогнем, перед цим ретельно перевіряється інформація і приймається рішення, чи можливо туди стріляти, чи неможливо. Для цього є певний спектр умов, враховуючи безпечні віддалення від розриву снарядів, за яких обирається ціль і можливість її ураження. Анатолій із Заліщицького району служив у Бердичеві, тому, коли прийшла повістка, був готовий захищати батьківщину. Зараз він старший навідник системи залпового вогню «Град». Не займався нічим подібним. Ну, зразу спочатку було, здавалося, що буде нереально. А потім з днем перший, другий, третій, там вже далі легше і легше. Тут потрібно добре знати математику? Геометрію. У мирному житті Анатолій був безробітним. Зараз чекає, не дочекається, щоб вирушити в зону АТО. А чому у нас на Україні має бути така біда? Їдемо відборонити від терору.